Так, промежуточный этап. Что у меня выросло? Георгины. Бутоны є. Чорнобривці. А оце розкривається тільки вечором. Мірабіліс. Бутонів куча. Так що. Але тільки вечором. А оце молоді георгіни. Я спеціально там посіяв лобуду, ну, щоб їм, щоб захиститись від сонця. Це так спеціально. А стебла теж тут хороші. А ну, бутони. Бутони будуть. Все, якось так. І отака ще квітка. Красота, правда?